Шановні колеги, шляхом переговорів з депутатськими фракціями запропоновано три кандидатури на посади заступників міського голови. Від фракцій політичних партій «Свободи», «Європейської солідарності» та «Платформи громади». Від фракції «Свободи» пропонується кандидатура Гладяка Тараса Ігоровича. Є відповідне подання, подаємо кандидатуру. І будемо голосувати поіменно. Віктор Іванович буде проводити голосування, оскільки у нас немає додаткових питань. Цих в системі відповідно кожен буде визначатися. Є подання, подаємо кандидатуру міського голови Мазурного Гайдара Саїгоровича. Всі члени фракції підписані. Є заява Тараса Ігоровича, який дає згоду на внесення цієї кандидатури. Шановні колеги, Тарас Ігорович, я зараз надам слово кожному. Якщо будуть запитання, будь ласка, задавайте. Тарас Ігорович. Шановні колеги, є судова практика, в принципі, в Україні вже багато судових рішень. Я так думаю, зараз, напевно, буде і якесь узагальнення Верховним судом стосовно того, можуть чи не можуть заступники входити до складу виконавчого комітету Ради. Переважно більшість, принаймні, теж я бачу судових рішень. Суд встановлює, що заступники повинні входити за посадою до складу виконавчого комітету. Відповідно, проєкт рішення таке є. Якщо є зауваження до проєкту рішення чи будь-яка пропозиція, шановні колеги, ви за неї голосуєте, і проблем я тут не бачу. Даний проєкт рішення підготовлений виконавчим апаратом Ради, він повністю відповідає закону. Якщо є пропозиції, будь ласка, голосуйте за них. Тарас Ігорович, будь ласка. Тоді пропозиція виключити другий пункт. З цього проекту рішення пропозиція виключити другий пункт. Проєкт рішення. Давайте зробимо так. Ми голосуємо за основу, потім голосуємо пропозицію. Але ще перед тим, як голосувати, я би хотів, Тарас Ігорович, якщо ви бажаєте сказати декілька слів, можливо, від депутатів будуть запитання, щоб щоб депутати могли їх вам задати, а ви відповідно мали можливість відповісти, і депутати лишаться шляхом голосувати. Будь ласка, Тарас Ігорович, коротенько декілька слів, і тоді, можливо, депутати будуть зауважити. Доброго дня, Василь. Маю бажання піти на посаду заступника міського голови. Десь попередньо проговорювали з міським головою, якою сферою я буду курувати. Те, що я бажаю звернути увагу, це на розвиток населених пунктів. Перше, щоб в кожному населеному пункті був староста, який міг дбати про своє село, щоб в кожному населеному пункті був адміністратор, щоб людям, які проживають в сільській місцевості, якісно надавалися адміністративні послуги не тільки в місті, а також і в селі. І дуже важливим і проблемним є питання – це благоустрій населених пунктів. Буду старатися все робити, щоб вирішувати ці питання. Багато не хочу обіцяти, буду показувати роботу. Дякую. Чи є запитання у депутатів до Тараса Ігоровича? Немає? Шановні колеги, хто за даний проєкт рішення зміни пропозиції? Найперше так. Найперше беремо за основу. Йдемо по регламенту. Беремо за основу, голосуємо за зміни і тоді в цілому.
Шановні колеги, хто за прийняття даного рішення за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Один голос. Дякую. Є пропозиція вилучити з даного проекту рішення другий пункт. Так? Так. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Більшість є. Дякую. Шановні колеги, тоді ставиться проект рішення. Заява про конфлікт інтересів. Дякую, Терезію. Хто за даний проект рішення, в цілому прошу голосувати. Віктор Іванович, прошу голосувати. Голосувати. Макаляр Ярослав. За. Вік Володимир. За. Бондаренко Іван. За. Гаразд Мирослав. Відсутній. Гага Сергій. За. Гошиник Віктор за. Громиш Віктор. За. Депутат Богдан. За. Демис Святослав. За. Дупляк Андрій. За. Занкович Микола. За. Зелінський Михайло. Дрема. Кондрин Іван. За. Линевич Андрій. Дрема. Маївський Андрій. Дрема. Мельник Іван. За. Михно Галина. За. Мостовий Володимир. За. М'якош Оксана. За. Новіков Віталій. За. Новосельський Максим. За. Глобяк Тарас. Пастух Іван. За. Петренко Юрій. За. Проківчин Аліна. Утрималась. Проківчин Ігор. Утрималась. Радухівська Мар'яна. За. Сабан Михайлов. За. Сливчук Тарас. За. Смолій Володимир. За. Тисяк Віталій. За. Тиртиш Василь. За. Шевченко Алла. За. Юрків Зіновій. За. Міський голова Іван Дирів. За. Результати голосування за 28, утрималось 5. Рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. Вітаю.